Доброго дня, шановний пане міністре, шановний пане голово, панове посли, ваше високоповажності, вельми поважні кияни та гості столиці. Я дуже радий бачити, що ви сьогодні прийшли святкувати з нами День Європи. Дякую вам, що ви прийшли. Півтора тижні тому ми відзначали річницю закінчення Другої світової війни. Історики й досі продовжують з'ясовувати правду стосовно того, що сталося упродовж 6 років війни. З 1 вересня 1939 року до 9 травня 1945. А ми усі маємо винести уроки з трагедії цього періоду, за яку в Європі заплатили своїм життям понад 40 мільйонів людей. Лише через 5 років після капітуляції Німеччини тодішній міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман представив у Парижі декларацію, у якій запропонував підпорядкувати франко-німецьке виробництво вугілля і сталі спільному вищому керівному органу в рамках організації відкритої для участі інших країн Європи. Батьки-засновники ЄС, мабуть, не очікували, що план, запропонований у 1950 році для примирення двох країн – Франції та Німеччини – стане основою для співпраці у сфері політики, економіки, фінансів, зовнішніх справ і безпеки 27 держав європейського континенту в травні 2013 року. З 1 липня до ЄС приєднається Хорватія, тоді як деякі інші країни – Туреччина, Ісландія, Чорногорія та Сербія – ведуть переговори щодо свого майбутнього членства в Європейському Союзі. Я дуже вдячний голові Київської міської адміністрації за можливість висвяткувати День Європи біля підятого європейського стяга. Це знамено є відтвором уяви іспанського дипломата Сальвадора де Мадар'яги і французького дизайнера Арсена Гейтса. На тлі синього неба зірки символізують народи Європи у колі, що є знаком єдності. Число зірок є незмінним і дорівнює 12. Як 12 знаків зодіаку представляють Всесвіт, так 12 золотих зірок представляють усі європейські народи, покликані будувати Європу в спільності та мірі. Для ініціаторів європейської інтеграції важливим був і зв'язок з християнською символікою. Мені також було дуже приємно дізнатися про новий вигляд Європейської площі, де тепер встановлені прапори всіх країн ЄС навколо українського і європейського знамена. Така нова форма цього символічного простору має ще більше посилити рішучість українців зробити все можливе для підписання угоди про асоціацію пізніше цього року. Але підписання угоди не є самоціллю. Вона дійсно відкриє нову главу в відносинах між Україною та Європейським Союзом, однак при цьому ще й значно розширить можливості України формувати майбутнє континенту разом з іншими європейськими державами. Для того, щоб це сталося, потрібні зусилля не лише партій та урядів. У центрі уваги Європейського Союзу як політичного проєкту стоять громадяни. А тому великий проєвропейський громадянський рух в Україні може ефективно підтримати політичні діяльності і зробити європейський вибір безповоротним. Засновник Європейського Союзу мали відвагу подолати тягар минулого
не чекаючи на кращі часи, лише через 5 років після війни, коли ще не загоїли зрани. В політиці час має значення, і завжди краще самим формувати політичні плани, ніж бути змушеними діяти під тиском подій, нав'язаних ззовні. Україна могла би багато отримати, скориставшись з політичною динамікою поточного року. Я дуже сподіваюся побачити вас під час наступного святкування Дня Європи вже у контексті дій нової глави в відносинах України з ЄС. І тоді український прапор поруч з європейським серед національних замен країн ЄС набуде додаткового і вже не лише символічного значення. Дуже вам дякую і бажаю щасливого Дня Європи. Спасибі.